Операцію з видалення кісти нирки та пухлини провели у медичному центрі «Діамет». Оперував лікар-уролог Іван Гаджега спільно з львівськими колегами. Унікальність такої операції полягає в збереженні нирки, на якій відбувається втручання. На Закарпатті подібну операцію проводили 3-4 рази. Даному пацієнту було встановлено діагноз, пухлина була виявлена абсолютно випадково при скринінговому КТ-обстеженні. Ніяких скарг він не проявляв, ніяких скарг не відновлював. Він звернувся до нас із плановим обстеженням стану свого здоров'я. І при КТ-обстеженні було виявлено дану пухлину. І вже протягом тижня при дообстеженні пацієнта його було госпіталізовано. У 65-річного пацієнта виявили пухлину 3,7 на 3,5 сантиметрів, а також кісту біля 3,5 сантиметра. Оперували близько 3 годин, виконували лапароскопічну резекцію, тобто операцію з видалення пухлини із збереженням органу. Це для пацієнта є набагато легше, тому що нема розрізу і післяопераційний період значно легший і коротший. Така операція проводиться тоді, коли це технічно можливо зробити. Якщо навіть проведено видалення нирки, то біля третини пацієнтів пізніше в післяопераційному періоді з руками страждають на ниркову недостатність. Це пов'язано з приєднанням, коли пацієнт стає старший, з приєднанням супутньої патології, цукрового діабету, атеросклерозу, і потім третина пацієнтів, коли видалення нирки, страждають на ниркову недостатність, і багато з них потребують діалізу, тобто штучної нирки. Тому тенденція йде до органозберігаючих операцій. Професор Андрій Боржиєвський розповідає про складність операції. Видалення, тобто резекція нирки з пухлиною, є набагато більш складніша операція, ніж видалення нирки. Тому що нирка в нас орган, який найбільше кров постачається в організмі, це пов'язано з його функцією, з фільтрацією всієї крові. Тому в післяопераційному періоді значно є більший ризик післяопераційних ускладнень, особливо кровотечі. Тому ця операція є технічно важка, вимагає кваліфікації хірургів. І відкрита є так само важка резекція, але лапароскопічна ще більш важча, тому що технічно ми мусимо не тільки видалити пухлину, а ще від пухлини мусимо відступити біля 0,5 сантиметра в межах здорових тканин, виконати резекцію нирки і ушити всі судини, сковалювати, прошити нирку, щоб після операційного періоду у нас не було ускладнень. Про те, як відбувається така операція, розповів і Йосиф Наконечний. Пацієнта відповідне положення кладуть на бік, щоб було легше нам доступ зробити до нашої ділянки інтересу. Встановлюється трокари, виконується інсуфляція газу в черевну порожнину, мобілізується нирка, виділяється судини, скільки треба буде перетиснути, щоб уникнути масивних кровотеч під час резекції. Власне, виділяється ділянка резекції, яка буде відбуватися пухлинки. Ну і вона ризикується, після чого ушивається і застосовуються гемостатичні методи, якщо вони необхідні під час кровотечі. З місця резекції. Пухлинка евакуюється, встановлюється дренаж, якщо все гаразд, операція завершується. У медичному центрі «Діамет» таку операцію провели вперше.